приємно, звичайно, але забивати литовцям на товариському матчі – це не було моєю кінцевою метою, коли я їхав сюди. Тож все ще попереду. Моя мета – це потрапити до основного складу і підвищитися у дивізіоні. Я не знаю, якось так спонтанно все вийшло. Гравець приймав шайбу в середній зоні. Вона в нього чи перескочила, чи якось він її не дуже гарно спрацював. Я її перехватив, обігнав ногами чи то захисника, чи останнього гравця, який був переді мною. От, я очікував, що там буде ще один гравець, але він, здається, пішов мінятися, тож я вивалився один в ноль. Красивіше було б, звичайно, якби з першого китка закинути, але вийшло як вийшло вже. Переклав на зручну руку, кинув в ближній кут. Воротар спіймав перший, але я добив, пустив порожні ворота, та й все. Та на товариських іграх це знову-таки, звичайно, приємно, але, як ми бачимо, на кожну гру, це вже третій матч на цьому в рамках цього збору, на кожну гру виходить нова стартова п'ятірка, тож нічого особливого, незвичайного немає. Можливо, хотіли подивитися на нас, як ми будемо грати з перших секунд, як ми будемо виглядати як стартова пара, та й все. Так, можна було і треба було грати краще. Особисто від себе, та хотілося б, звичайно, то, можливо, трошки більше часу, трошки більше звикнути. Не знаю, я в більшості завжди себе комфортно відчуваю. Це якби мій хліб, завжди звик там грати, тож нічого особливого. Але можна було грати краще і треба було грати краще. Швидше рухати шайбу, більше загрожувати воротам. На секунду швидше все робити. Так, звичайно, завжди, якби не зіграв, завжди можна було б зіграти швидше і краще. Дуже добре. Я з багатьма з цієї збірної знайомий з універсіади, з деким з молодіжних чемпіонатів світу. Тож так, нічого особливо складного. Так, звичайно, інший хокей, дорослий хокей – це завжди швидше, це завжди відповідальніше. Тож, але не знаю, нічого особливого. Бо ходять чутки про роздягальні, що я прилип на 50 євро. Ну, а перед собою як? Та нічого, порадуюсь трошки, та й все, і будемо далі працювати. Не знаю, я думаю, на чемпіонаті світу все ж таки всі будуть грати, і литовці, і, зокрема, ми, будуть грати на 100%. Я думаю, що приберуться усі 50 на 50 незрозумілі моменти, якісь обіграші всередину, або якісь ризикові моменти. Але переконливо-непереконливо я би не сказав, тому що ми вигравали лише в одну шайбу за 2 хвилини до кінця, і 2 шайби вже закинули порожні ворота, тож я би не сказав, що дуже переконливо ми перемогли. Так, нам трошки десь повезло, що вони втратили шайбу в нашій зоні, не змогли як слід утримати її, розіграти нас та закинути, зрівняти рахунок. Нам це на користь, звичайно, але не можу сказати, що це було щось вау, неймовірно, і особливо легко було проти не грати, ні, нічого такого. Побачимо, ще нічого не відомо. Сподіваюся, що будуть.